Salut, Sergiu Alexandru, Gazeta Sporturilor. Vreau să te întreb cât de important este pentru tine că ești la a doua participare. Як для вас важливо сьогодні бути вдруге вже порівняно з вашими колегами, які ніколи практично не грали на європейському чемпіонаті? Чи ви пам'ятаєте, коли ви вперше грали? Вітаю всіх. Для мене щоразу, коли я одягаю сорочку, футболку національної збірної, це значить все для мене. Репрезентувати мою країну – це завжди прекрасно. І ми грали у 2016 році, і ми намагалися розповісти нашим колегам по команді, що можна очікувати від цього турніру. Тому що це не можна порівняти з жодним іншим турніром. Всі абсолютно готові грати. І завтра, я думаю, що всі з нашої команди знають, чого очікувати. Вам ще треба, după ce ați studiat pe adversari, care ți se pare після того, як ви вивчили вашого суперника, які їхні слабкі сторони, які слабкі сторони збірної України? Я не знаю, якщо у них є якісь слабкі сторони, насправді, можливо, ви очікуєте, що я вам розповім про деяких гравців, але те, що я можу вам сказати, що Україна – це чудова команда. Вони показали, що в останніх двох офіційних іграх плей-оффу, коли вони відігравалися щоразу від програючої по матчу 1-0. Всі їхні атакувальні гравці можуть просто перевернути результат матчу. Înțeleg că nu sunt criticile mereu plăcute, dar de ce ești tu capitanul naționalei? De ce ești? Critica nu завжди pasuje tot. Чому ви, як капітан команди, завжди такий розлючений? Чому ви так імпульсивно реагуєте на все це? Чому ви не бачите позитивні риси вашої команди? Якщо ви маєте на увазі мою реакцію, коли ми грали проти болгарів, це було єдиний випадок, коли я так висловився досить емоційно і негативно щодо команди. Виправте мене, якщо я схибив. Я не думаю, що це була така аж надто серйозна реакція. Як капітан національної збірної, я не думаю, що щось такого відбулося. І ми вийшли до чемпіонату Європи, і не є нормальним, коли люди свистять і ображають команду. Я не маю на увазі всіх вболівальників, звичайно. Ні, я говорю про загальну критику. Ми завжди бачите щось негативне. А чому ви не подивитесь на позитивний бік справи, наприклад? Я відповів вам, це була моя реакція. Отож, дайте мені інші приклади, коли я сказав щось поганого щодо команди. Звичайно. Я також бачу позитивні риси нашої команди. Але якщо в мене була така реакція, як капітана команди після гри з Болгарією, це нічого не значить. Це не значить, що що нам дуже сподобалися наші дві останні гри. Paul Andone, Prima Sport. Cum te simți să afli că selecționerul Ucrainei, Rebrov, a pronunțat un singur nume de fotbalist? Як це для вас чути, що український тренер знав лише одного гравця, і це було ваше ім'я? Чи ви знаєте, чи може українці сконцентруються на комусь іншому, не тільки на вас? Я чув це запитання раніше. Я не можу сказати, що я знаю пана Реброва, але
Ми говорили один з одним раніше. Може, це тому він згадав моє ім'я? Я не думаю, що я основна загроза українцям. Наша власне виконавська майстерність буде показана згодом в групі. І я дякую, звичайно, за його слова. Але я сподіваюся, що завтра ми будемо щасливими. Завтра гра буде о 3-й годині за місцевим часом, 4-та година за румунським часом. Як ви будете спати взагалі сьогодні? Чи будете дуже знервовані? Чи ви будете бачити румунів в містах, волівальників в центрах міст німецьких? Як це на вас вплине? Звичайно, всі будуть відпочивати перед завтрашнім матчем. Ми бачили певні картинки румунських фанів в центрах містах, в центрі німецьких міст. Я хочу подякувати всім, абсолютно, хто приїхав. Я знаю, що велика кількість з них приїде до Німеччини за нас болівати. І все, на що ми сподіваємось, що на кінець гри наші вболівальники будуть щасливими. І це значитиме величезну різницю для нас. Чи у вас є якісь, можливо, якісь додаткові мотивації для цих матчів? Наскільки я знаю, ні, ми не маємо. Може наш тренер підготував якесь відео мотиваційне для нас, я не знаю. І те саме стосується наших болівальників. Ви спочатку були емоційними, де було 4000 румунських болівальників, які прийшли на ваше тренування, і вони сказали, що це допомогло досить у великій мірі вболівальникам побачити команду. Чи ви бачите, як вас підтримують за кордоном, або так само, як вас підтримують в Румунії? Ні, я не бачу жодної різниці, як нас підтримують за кордоном або в Румунії. Нас абсолютно. Я сказав, що тут дуже багато румунських фанів прийшло на тренування. Має бути якась, звичайно, додаткова мотивація для нас. Тому що тисячі людей, які прийшли подивитися на нас, я не впевнений, чи вони всі румуни були, звичайно, але тисячі людей побачили на нашому тренуванні. Це, я скажу це знову, ми граємо, коли ми думаємо про наших вболівальників. І ми хочемо провести чудовий турнір, і щоб вони його запам'ятали. В 2016 році ваша перша гра була проти Франції. І зараз ваш другий турнір 8 років по тому. Дуже складно для всіх. Наскільки ви змінилися між 2016 і сьогоднішнім днем? Яка основна різниця між вами тоді і вами зараз? Це нормально змінюватися, звичайно, за 8 років, абсолютно. Найбільший плюс цього всього – це те, що я став батьком за цей час. І це абсолютно все для мене значить. Я не знаю, чи я став кращим футболістом, звичайно. Але найважливіше те, що я є добрим гравцем і доброю рольовою моделлю для всіх. Я хотів би зараз дати змогу запитати. Запитання віртуальним журналістам. Як в кілька останніх днів, відтоді, як ви приїхали до Німеччини, як ви бачите ваших колег по команді? Чи є в них якийсь мандраж, чи є в них якісь побоювання? Чудово все виглядає, здається. Ми готувалися чудово для цього турніра, для цього моменту. Ми всі знаємо, що ми мусимо очікувати в цій грі. Звичайно, чим ближче ми підійдемо до старту цього матчу, більшу напругу ми відчуватимемо як гравці. Але, як я сказав,
Ми абсолютно готові для цієї хвилини. І це саме там, де ми мусимо бути, і там, де ми заслужили бути. І завтра побачимо. А зараз тренер національної команди пан Едвард Йорданеску. Журналісти співають «З днем народження», «З днем народження». Дуже дякую, дуже дякую. Я сподіваюся, що ви так само радітимо те й завтра. І дякуємо, що ви до нас приєдналися. Пане Йорданеску, Румунія відома тим, що це команда з великим серцем. Як і емоції, і ваша страсть будуть завтра спрацьовувати? Відповідайте румунською, звичайно. Добрий вечір. S'apropie momentul debutului nostru la un turneu final. Și le simțim asta cu multă bucurie. Наш дебют на цьому чемпіонаті наближається. Ми дуже щасливі, але так само і нервуємо. Ми бажали цього моменту такий довгий час, щоб він нас, і ми настільки цього заслуговуємо. Існує великий тиск на нас, звичайно. Але тому, що наша, ми маємо бажання представити нашу країну так, як ми хочемо це зробити. Ми хочемо, звичайно, ми маємо абсолютне переконання, що до кінця цього турніру ми будемо битися, і всі румуни, де вони є у світі, хто має тотожність і ототожнює себе з румунською національною збірною, і ми хочемо представляти кожного румуна у світі і як зразок оцьої єдності і духу, важкої роботи і дисципліни. І для нас все можливо. Тому щодо завтра, ми, звичайно, маємо надію, ми впевнені, але перед нами велике завдання. Bună ziua, Mr. Eduard Apostol, gazda sporturilor. Până să intrăm în măruntaile meciului și a discuțiilor, dacă tot este ziua ta, ne faci un cadou. Перед тим, як ми перейдемо до деталей щодо матчу, це ваш день народження. Чи можете дати нам якийсь подарунок, який у вас склад буде на завтра? Ви можете дати мені подарунок за мій день народження? Звичайно. Я скажу склад за півтори години перед матчем. Але ми всі готові, це те, що я можу вам сказати. Я розглядаю, що кожен наш гравець готовий, вся команда готова. Вони чекали цього моменту дуже довгий час. І я знаю, що ми можемо показати найкращу версію нас самих. І це те, що я хочу сказати. Звичайно, ми можемо говорити про наші цілі, вийти з групи і тощо. Але у нас мають бути реальні цілі. Якщо ми, звичайно, зможемо показати чудову гру, у нас буде прекрасний шанс це зробити. Щодо вболівальників, тут майже 30 тисяч румунських вболівальників у Мюнхені. І це буде неймовірна атмосфера. Звичайно, це прекрасний стадіон. Який меседж ви надсилаєте вашим вболівальникам у цей момент щодо того, як, наскільки готова ваша команда? Я відчув велике тепло від наших вболівальників. Ми знаємо, що тут просто дуже багато румунських вболівальників в Мюнхені. Багато румунів хоче купити квитки, але не всім вистачає. Звичайно, це найбільший тиск на всіх нас, бажання показати перед нашими румунськими вболівальниками і продемонструвати, що все, що ми робимо, це буде лише початок шляху нашої збірної. Як я сказав, ми можемо чудово грати, ми можемо показувати прекрасну майстерність. Будьте
спокійними, ми будемо все робити крок за кроком. І я обіцяю нашим вболівальникам, і те, що я обіцяв раніше, і те, що я обіцяв дуже щиро, що ця група дасть. Ми віддамо всі наші сили, байдуже, що станеться. І ми будемо грати проти найкращих гравців, найкращих тренерів, але ми віддамо все, вся команда віддасть всі свої сили. Вони будуть намагатися дуже важко працювати на полі. І вони будуть битися за кожен метр футбольного поля. І ми будемо, звичайно, свідомі того, що наші опоненти... Звичайно, ми поважаємо наших опонентів, але ми будемо битися. Ce ar însemna pentru tine la o zi după ziua de naștere? Що для вас значитиме, якщо наступний день від вашого дня народження отримати гарний подарунок? Чи одне очко буде подарунком, чи три очки будуть подарунком? Як ви це сприйматимете? Що це значитиме для вас, коли ви проведете гарний турнір? Вийти з групи буде гарний турнір, чи який дух взагалі в команді? Йдеться про процес, звичайно, до якого ми готувалися 2,5 роки. Ми не були на чемпіонатах Європи 8 років. Отож, ми спробуємо грати якомога краще. Румунія, звичайно, не дуже відома на європейських чемпіонатах. Отож, ми спробуємо зіграти краще, ніж в минулому. Для тих, хто любить футбол і спорт, звичайно, ми покажемо, спробуємо намагати подати гарний результат. Я не дбаю про будь-які подарунки для себе самого. Ми, звичайно, я знаю, що значить, що бути далеко від твоєї родини, моєї інша, моя друга родина, а наша збірна, вона зі мною. І я досить впевнений, і ми будемо крок за кроком просуватися, і нам потрібна якась надія і налаштованість на позитивний результат. Чи ви думаєте, що в українців є емоційна перевага, беручи до уваги російське вторгнення і війну? Я хотів би говорити про футбол. Я люблю мир, але це величезна спортивна подія, і це дуже важливо брати участь в цьому. Ми не можемо нічого, на жаль, змінити, але в плані української команди я лише можу говорити щодо спортивного боку справи. Звичайно, в них є перевага, тому що це їхнє четвертий поспіль чемпіонат Європи. І вони досягли чвертьфіналу останнього разу. І вони мають 15 чи 16 гравців, які грали на чемпіонатах Європи раніше. І вони мають гравців, які грають на найвищому рівні за клуби Європи. І вони знають, що таке справжній тиск на них в тих клубах, в яких вони грають. Вони грають за великі нагороди в сильних чемпіонатах. І це має якусь емоційну перевагу для них, має емоційну перевагу для українців. Але ми намагаємося ментально і емоційно приготуватися до цієї гри. Ми маємо нашу силу також, ми маємо наші цінності, і це може якось компенсувати, не може компенсувати досвіду і класу. Але ми поважаємо українців, їхній тренер має неймовірні результати, але коли м'яч буде розіграно в центрі поля, все може змінитися. Pentru meciul de mâine seară. Як ваша команда почувається? Я мушу визнати, що є певна нервозність в команді, що може бути позитивним також моментом. Ми щасливі бути тут. І ця нервозність є частиною того, що відбувається на цьому турнірі. Це дуже людське почуття, і це нормально. Ми можемо
ми мусимо якось перетворити це все на позитивну емоцію, на позитивну енергію. І ми мусимо думати про нашу, скажімо, нашу тактику. І ми не боїмося грати на Євро. Jucătorii pe care îi avem, practic de marți, dacă nu mă înșel, aveți toți jucătorii la tine. Este vorba de Denis Alibek și de Andrei Burcă. З вівторка всі зібрали всіх. Як, в якій формі всі гравці? Були певні проблеми з травмами з деякими гравцями. Це нелегко, звичайно, давати собі раду з такою ситуацією. Хочете мати, аби всі гравці, які б актив в гарній формі були. Ми маємо дуже гарний медичний персонал в нашій збірні. Вони спромоглися покращити стан деяких гравців. Деякі гравці не досягли найвищого ступеню своєї форми. Але я сподіваюся, що завтра, можливо, нам щось надасть натхнення. І я сподіваюся, що нам, звичайно, надасть певний поштовх, якась реакція з трибун чи з лави запасних. Я сподіваюся, що всі, хто візьме участь в грі, віддасть всі сили, і так само ті, хто вийде на заміну, так само допоможуть їхнім братам на полі. Николай Станчук, ка жукатор, який атрас атенція. Дака ар фі ка ші дунавостра са ну ніцун сім. Пан Ребров говорив щодо Станчу. Якщо ви можете вибрати одного українського гравця, який є для вас особливим гравцем, хто це буде? Ми готові для всіх, до всіх сценаріїв на полі, звичайно. Ми хочемо знайти правильну відповідь на все, але ми хочемо бути лояльними нашій тотожності, тому ми мусимо бути кращими в якихось моментах гри. Ми мусимо створювати небезпечні ситуації, тому це буде надзвичайно небезпечно проти українців. У них є купа гравців просто супернебезпечних, які грають в Англії, які мають прекрасні можливості. Якщо ви граєте в європейських клубних змаганнях, у вас є певна цінність, і в Україні величезна кількість цієї цінності. Buonasera, Levente Bani de la We Love Sport. Indirect, să ne referim la jocul de mâine. Ieri, Elveția a învins fără drept de apel Ungaria. Elveția pe care noi am depășit-o. Match завтра. Угорщина програла Швейцарії. Ми були кращими за Швейцарію в кваліфікаційних матчах. Багато людей сказали, що ми не дуже гарно зіграли в кваліфікаційних матчах. Чи це додало вам поштовху вашій впевненості в своїх силах? Тоді, коли ми перемогли Швейцарію, Швейцарія зараз перемогла Угорщину. Ні, це нічого не змінює. Я завжди був впевнений, я знаю, наскільки гарними гравцями є швейцарці, я знаю, наскільки сильною ця команда є. Ми взяли 4 очки, граючи проти них, але це все в минулому. Давайте візьмемо натхнення з цих попередніх матчів, і ми дивимось в майбутнє. І ми не мусимо нікому нічого доводити. Ми хочемо просто зіграти добре на цьому чемпіонаті. Ви впевнені, хто вийде, ті 11 гравців, які вийдуть на поле завтра? Чи можете нам сказати, чи це буде подібне до того складу, який вийшов на поле проти Болгарії? Кожна хвилина, кожен гравець є надзвичайно важливим. І я хотів би прийняти це рішення якомога ближче до початку матчу. І я не можу вам зараз сказати нічого. Я завжди був дуже відвертий щодо всіх тих моментів. І
я сказав, що кожен з нас буде готовим, і 11 гравців, які вийдуть на поле, будуть представляти Румунію і зроблять все в їхніх силах. Ми, звичайно, будемо міняти гравців між іграми, і я вважаю, що мої гравці є впевнені в своїх силах, і що кожен гравець може зіграти гарно на полі. Отож, я сподіваюся, що наші 11 гравців будуть дуже ефективними завтра на футбольному полі. Чи ви говорили з вашим батьком, який, може, вам дав якісь поради? Звичайно, я говорив з моїм батьком. Це абсолютно нормально. Те, що він мені сказав, те, що він раніше мені говорив, що роби те, що ти знаєш, і працюй як з найкращими результатами. Тому що ми вже тут сидимо перед вами, і це вже остаточний момент. Я сидів перед вами під час кваліфікаційних матчів, і зараз я вже сиджу зараз перед вами під час великого турніру. Але Україна мала 4 такі турніри поспіль. Мій батько також провів Румунію через 4 турніри. Він, звичайно, може дати мені будь-які поради. І я їх можу передати своїм помічникам. Отож, наші рішення будуть правильними, я думаю. Останнє запитання, будь ласка. Bună seara, Cătălin Cârnou, Radio România Actualități. E un moment aparte în vestiar sau atunci când anunțați titularii? Чи існує якийсь спеціальний особливий момент, коли ви говорите в роздягальні з командою? Звичайно, кожен відчуває нервозність, кожен гравець хоче грати. І для мене, власне, це дуже добре спілкуватися з гравцями, звертатися до них. І я був би нещасливим, аби хтось сказав мені, що не хоче грати завтра. І це, власне, мене налаштовує, як наближає до гравців моєї команди. І байдуже, які я рішення ухвалю, всі гравці будуть, звичайно, виконувати всі завдання. Дуже дякуємо. Медіа-центр сьогодні зачинятиметься в 9:30 вечора.